15-й день безстрокового голодування Олега Сенцова. По всьому світу проходять десятки акцій на підтримку засудженого в Росії українського режисера. У Росії продовжують затримувати учасників одиночних пікетів. В Україні футбольним оболівальникам розповідають, хто такий Олег Сенцов. В інших країнах світу закликають міжнародну громадськість посилити тиск на Росію. Як проходять акції на підтримку українських політв'язнів – далі у сюжеті. Час спливає для голодуючого Олега Сенцова, для всіх українських політв'язнів, для тих, чиї права були порушені. З такими словами до громадськості звернулися учасники акції в самому центрі Нью-Йорку на Таймс-сквер. Люди у тюремній робі лежать на асфальті, в руках тримають пісочний годинник. Решта учасників стоять поруч з плакатами, на яких написано «Звільніть Олега Сенцова». Ми повинні щось зробити. Ми всі люди. Ми повинні зрозуміти, що ті речі, якими ми користуємось, свобода слова та свобода пересування, невід'ємні. І не можна кидати людей за грати лише через їхні переконання. Важливо, щоб всі розуміли, що Сенцов не єдина людина, яку ув'язнили за його політичні переконання. Є ще 64 українських політичних в'язнів, які перебувають в російських тюрмах. Акції на підтримку українського режисера проходять у різних точках світу – у Франції, Словенії, Німеччині, Португалії і в Україні. Кінофестиваль «Молодість» почався не з кіно, а із закликів «Фрі Сенцов». Учасники та гості закликали міжнародне співтовариство продовжити тиск на Росію і без упину говорити про долю засудженого кримчанина. Під стінами стадіону «Олімпійський» напередодні фінального матчу Ліги чемпіонів активісти вивісили величезний банер з фотографією Олега. Вони ходили з плакатами, зверталися до гостей столиці і розповідали, хто такий Олег Сенцов. Футбольні фанати підхопили гасла. У Росії вже два тижні проходять поодинокі пікети на підтримку українського політв'язня. Правоохоронці намагаються знищувати їх під корінь. Буквально вчора поліція затримала жінку з плакатом «Олег Сенцов, 14-й день голодування» за несанкціонований одиночний пікет, порушуючи при цьому російське законодавство. Ми ж хочемо сказати сьогодні – свободу Сенцову, прекратіть питати людину, випустіть політзаключених, випустіть українських політзаключених. До історії Олега Сенцова привернув увагу і режисер Аскольд Куров. Він – автор документального фільму про судовий процес над кримчанином, який так і називається «Процес». Картина демонструвалася на різних фестивальних майданчиках протягом року. У зв'язку з голодуванням Олега Сенцова 25 травня її виклали у відкритий доступ. Я одразу зрозумів, що ситуація дуже серйозна, і він це рішення прийняв від якогось відчаяння, від того, що він вже не видит для себя и для остальных политзаключенных никакой надежды. Идея о том, что его рано или поздно нужно будет выложить в открытый доступ, у нас была давно, но как бы сама главовка, конечно, нас подтолкнула к этому решению и понятно, что сейчас это важно, как никогда. Активисты по всему свету готовят новую широкомасштабную акцию. Она называется «Выставить червону картку режиму Путина». Она відбудеться 1-2 червня більш ніж у 35 містах Європи, Америки і України. Анастасія Ісаєнкова, новини ЮА Крим.